Доброго дня, діти! Діти в школу поспішають, пташки у вирій відлітають, листя жовте, небо сине, настає пора осіння. Яка пора року до нас завітала? Осінь. Чому осінь називають щедрою? Люди збирають врожай. Вірно, осінь загадкова та неповторна у своїй красі пора року. Діти, я вам пропоную зараз помандрувати у царство природи. Де ж знайти, скажіть швиденько, нам вишеньки червоненькі, груші, сливи, виноград? Треба зазирнути в сад. Які дерева ростуть у ньому? Яблуні, груші, сливи, тобто фруктові дерева. Адже кожен фрукт, травинка, кожне деревце – це частинка природи, частинка рідної землі. Погляньте, як осінь розфарбувала сад. Які кольори вона використала? Зелений, червоний, помаранчевий. Жовта осінь тут ходила, жовте листя загубила, листячко кленове, листячко шовкове. Того листя назбираєм, у пучечки поскладаєм, листячко кленове, листячко шовкове. Хай із ними у садочку закружляє у таночку листячко кленове, листячко шовкове. Дітки, сьогодні ми з вами спостерігали за фруктовим садком. До нових зустрічей!